Дніпрянка Ярослава Магучих – чемпіонка діамантової ліги у стрибках висоту. Про це повідомила Федерація легкої атлетики України. Наша спортсменка підкорила планку 2 метри й 3 сантиметри, встановила рекорд сезону та другий рік поспіль виграла фінал найпрестижніших комерційних змагань. Це золото для Магучих вже четверте. До цього вона здобула перемоги у Рабаті, Сямені та Брюсселі. Етап діамантової ліги в американському Юджині став для легкоатлетів останнім у нинішньому сезоні. У ньому взяли участь найкращі спортсмени за підсумками попередніх 13 етапів.